Новини на першому діловому в студії Юлія Матвієва. Вітаю вас. Закупівля на 144 мільйони гривень і без тендеру. Так, дочірнє підприємство «Нафтогазу» «Нафтогазбезпека» уклало 4 угоди про купівлю програмного забезпечення. При цьому процедуру затвердили без відкритих торгів із поясненням, що «Нафтогазбезпека» не є замовником у розумінні закону про державні закупівлі. Зауважимо, дочірнє підприємство «Нафтогазбезпека» очолює Юрій Чернега. Це перший заступник директора з безпеки «Укртранснафти». Окрім того, він очолює корпоративний фонд цього ж підприємства. Плутанина із «Роттердам Плюс». Так, ЗМІ поширюють інформацію про те, що Вищий антикорупційний суд закрив апеляційне провадження у справі. Утім, це виявляється бюрократичне непорозуміння, кажуть у НАБУ. Так, суддя Катерина Широка відмовилася відновлювати справу «Роттердам Плюс», тож до ВАКСу подали апеляцію на це рішення. Втім, справжня причина у тому, що інша суддя вже почала судовий процес у справі, тож апеляцію відкликали. Нагадаємо, тарифну формулу «Роттердам Плюс» Нацкомісія з питань енергетики та комунальних послуг почала використовувати з квітня 2016-го. Вона спровокувала підвищення вартості електроенергії, адже тариф включав вартість транспортування вугілля з Нідерландів, тоді як насправді воно було українським. У березні 2017-го НАБУ почало розслідувати змову під час впровадження формули, а згодом після експертизи прокуратура повідомила, збитки від «Роттердам Плюс» сягнули показника у 40 мільярдів гривень. А от Вищий антикорупційний суд зобов'язав НАБУ відкрити розслідування проти «Енергоатому». Його посадові особи начебто продавали електроенергію задешево, чим нанесли мільйонні збитки держпідприємству. Деталі далі у випуску. Справа на 200 мільйонів. Вищий антикорупційний суд зобов'язав НАБУ відкрити розслідування проти «Енергоатому». Його посадові особи начебто продавали електроенергію задешево. І цим нанесли мільйонні збитки держпідприємству. Нагадаю, нещодавно стало відомо, що «Енергоатом» продавав електроенергію олігархам за заниженою ціною. Цього листопада 168 тисяч мегаватт-годин нічної електроенергії на аукціоні придбали 8 компаній енергоринку. Серед них найбільші обсяги у компаній, що належать українським олігархам, а саме United Energy та D-Trading. Останні заплатили найнижчу ціну серед усіх учасників – 682 гривні за мегаватт-годину. Як зазначають у ЗМІ, «Енергоатом» вів торги так, щоб трейдерам-олігархів можна було продати великі залишки за низькими цінами. Додамо, максимальна вартість продажу нічної електроенергії на ринку на добу наперед – майже 1230 гривень за мегаватт-годину. Президент Володимир Зеленський і директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва обговорили деталі держбюджету України на наступний рік, а також збереження антикорупційної та макроекономічної стабільності у нашій країні. За словами Зеленського, усі структурні маяки, передбачені для перегляду програми МВФ, нині виконані. Підтверджують готовність нашої держави до роботи місії фонду і у Нацбанку. Утім, насправді Україна виконала тільки кілька пунктів. Зокрема, у проєкті держбюджету на 2021 рік перевищений граничний розмір дефіциту. Також провалено реформу податкових аудитів і досі існує загроза зриву реформи фіскалізації. Тому в експертному середовищі кажуть, заяви української сторони щодо виконання вимог фонду для отримання чергового траншу виглядають сумнівно. 150 мостів планує відремонтувати «Укравтодор» у наступному році, а ще майже 7 тисяч кілометрів доріг державного значення і 150 штучних споруд, а також 60 майданчиків «Weight and Motion», тобто зважування у русі. Окрім того, на наступний рік планують почати будівництво Київської об'їзної дороги вартістю 85 мільярдів гривень, а також будівництво Кременчуцького мосту за 12,5 мільярдів. Ну і тим часом будівництво найскандальнішого довгобуду – мосту у Запоріжжі – досі триває. Терміни перенесли до березня 2024-го. І при цьому його будівництво почали ще у 2004-му. Загальна ж вартість робіт вже перевищила показник у майже 12 мільярдів гривень. А от у народі його давно охрестили пам'ятником корупції та неефективній системі розподілу державних коштів. Керівництво «Енергоатому» підписує меморандуми про співпрацю з метою будівництва дата-центрів при атомних електростанціях. Утім, чи дійсно можливо реалізувати такі проекти в Україні і як вони впливатимуть на економіку нашої держави? Про це знають наші журналісти.
Українська атомна енергетика зацікавила світовий IT-сектор. За останні місяці Мінцифри і Енергоатом підписали з інвесторами вже 4 меморандуми на будівництво дата-центрів. А саме угоду зі світовим техногігантом Microsoft, українськими H2 та Течія та міжнародною майнінговою компанією Bitfury. Загальний обсяг заявлених інвестицій – 2 мільярди 200 мільйонів доларів. Однак на практиці плани з будівництва дата-центрів можуть виявитися масштабною піар-акцією влади, яка намагається відвернути увагу від кризи в енергетичній галузі. Адже чіткі суми інвестицій і їхні терміни насправді поки не визначені. А підписані угоди більше схожі на декларації про наміри, ніж на бізнес-план по освоєнню потужностей енергоатому. До прикладу, Мінцифри заявляє про плани Майкрософту по розгортанню в Україні 2 дата-центрів. І навіть озвучує цифри інвестицій в 500 мільйонів доларів. Але сама корпорація вважає за краще мовчати про такі інвестиції. А в прес-релізі невиразно пише всього лише про плани розглянути можливість співпраці. Що стосується іншого інвестора – майнінгової компанії Bitfury, то вона заявляє про плани побудувати біля АЕС дата-центри потужністю споживання до 2 гігават. Компанія є великим майнером криптовалюти і розробником в сфері блокчейн. Дата-центр фірма побудує у Вараші біля Рівненської атомної електростанції. Однак експерти ставлять під сумнів економічну доцільність створення центру. З однієї сторони, дата-центри – це, скажімо, стабільне навантаження, так, це базове навантаження, і це добре. А з іншої сторони, на жаль, зараз дата-центри не заробляють на генерації криптовалюти, а заробляють на її коливаннях. А це означає, що сьогодні валюта йде угору, і це добре для дата-центру, а завтра піде назад, і це погано. До того ж, зазначають аналітики, в Україні криптовалюта досі не має законодавчого статусу. Цікавить експертну спільноту і питання, хто буде покривати втрати АЕС, якщо криптовалюта раптово впаде в ціні, та хто буде відповідати за недоцільне використання електричної енергії. Тож вважають, створення дата-центрів, прив'язаних до атомних електростанцій, зараз не на часі. Бо електроенергії від АЕС і без того не вистачає, адже 5 блоків перебувають на ремонті. Зменшився і виробіток на зелених електростанціях у зв'язку із погодними умовами. З огляду на таку ситуацію, експерти вже пророкують віяльне відключення електроенергії. Это как-то даже недоречно, понимаете, сейчас говорить о дата-центрах, когда нам грозит верное отключение. Потому что сейчас идет срабатывание угля, который на складе, потому что в связи с уменьшением выработки вот на ВИО, да, ВИО по году 9% занимало, а летом, соответственно, больше в объеме производства. Вот. Когда они уменьшили, получается, только тепловые могут это возместить, потому что на ЭКовские блоки стоят. Експерти не виключають, що дата-центри будуть споживати електроенергію на спеціальних умовах з низькою ціною. Вони занепокоєні, адже тоді атомники збиткуватимуть. Натомість прибутки олігархів будуть збільшуватися за рахунок держпідтримки зелених і тепловиків. У нас і так дуже багато спеціальних умов, з-за чого розбалансований ринок. От це от зелена металургія, це цинізм такий, що я взагалі не представляю, розумієте? Зауважимо, штучне заниження цін атомної енергетики плюс скорочення споживання електроенергії в промисловості через пандемію призвели до величезних збитків атомної галузі. За підсумками першого півріччя, борги держпідприємства «Гарантований покупець» і «Укренерго» перед енергоатомом склали 9 мільярдів 400 мільйонів гривень. У результаті компанія закінчила перше півріччя із чистим збитком – в 2 мільярди 600 мільйонів гривень. Мінфін пропонує оподатковувати автівки, вартість яких перевищує 1 мільйон 200 тисяч гривень. Нагадаю, що нині транспортний податок сплачують власники авто вартістю 1 мільйон 770 тисяч віком до 5 років включно. Оскільки мінімальну заробітну платню підвищили, збільшилася і вартість авто, з яких необхідно сплачувати податок. Тобто, якщо з 2021-го мінімалка становитиме 6 тисяч гривень, об'єктами оподаткування автоматично стають легкові автомобілі вартістю 2 мільйони 250 тисяч гривень. Тож транспортний податок на розкішні авто втратить своє фіскальне значення і не буде наповнювати місцеві бюджети, вважають у Мінфіні. Тож пропонують внести зміни до податкового кодексу і зафіксувати середньоринкову вартість авто на рівні 200 розмірів мінімальних заробітних плат. Окупаційна влада анексованого Росією Криму продає найстаріший та найбільший винний завод півострова за майже 70 мільйонів доларів. На аукціон виставили 100% акцій виробничо аграрного об'єднання «Масандра».
Нині завод належить так званому Міністерству майнових та земельних відносин Криму. Аукціон призначили на 14 грудня. І нагадаю, у 2014 році Євросоюз запровадив санкції проти 9 кримських компаній. 4 з них – виробників вин та алкогольних напоїв, серед яких опинилися і Масандра. Того ж року Рада Євросоюзу заборонила імпорт товарів з Криму. Власники найбільших соцмереж світу у якості свідків. Так, Марк Цукерберг та Джек Дорсі стали свідками у слуханнях щодо цензури і придушення волі виборців у контексті президентських виборів 2020 року у Сполучених Штатах Америки. Глави Facebook і Twitter Марк Цукерберг і Джек Дорсі дали свідчення в юридичному комітеті Сенату США, де проходили слухання, присвячені цензурі і придушення волі виборців у контексті президентських виборів 2020 року. Цукерберг і Дорсі відповіли на питання, що стосуються поширення неправдивої інформації під час виборів у США і про заходи, які їхні компанії зробили, щоб це зупинити. Ми працюємо з низкою незалежних організацій, акредитованих Інститутом Пойтнера, у тому числі інформаційними агентствами Reuters, Associated Press, відділенням France Press США, виданням USA Today, дослідницькими проєктами Fact.org, мережею Science Feedback, PolitiFact та іншими. За словами Дорсі, адміністрація Twitter значно оновила політику за позначенням і видаленням помилкової інформації та такої, що вводить в оману, про що були поінформовані штаби кандидатів та представники громадянського суспільства. У період з 27 жовтня по 11 листопада адміністрація Twitter позначила близько 300 тисяч записів експірній, такі, що потенціально вводять в оману. Це становить 2,2% від усіх, що стосуються виборів повідомлень, публікованих за цей період. Фейсбук, Твіттер, а так само їхні конкуренти під час виборчої кампанії докладали зусиль, щоб зупинити потік неправдивої інформації і сумнівного контенту. У той же час вони стверджують, що вірні своїй амбіційній меті – надавати кожному можливість виразити себе. Доказів того, що названі соцмережі вважають за краще одну зі сторін у політичних дебатах, не було. Втім, критика політики Фейсбук і Твіттер і їхнього підходу до модерування під час виборів виходила як від демократів, так і від республіканців. Котрування нафти змінюється слабко та різноспрямовано. Такий результат після того, як країни ОПЕК Плюс відклали на 2 тижні прийняття рекомендацій щодо збільшення нафтовидобутку. Ціна статистика далі у нашому випуску. Січневі ф'ючерси на нафту марки Brent подорожчали на 0,05% і торгувалися за $43.77 за барель. Вартість грудневих ф'ючерсів на північно-морську суміш марки WTI до цього часу знизилася до $41.39 за барель. Під час торгів ці контракти втратили 0,1%. Країни-учасники ОПЕК Плюс за підсумками засідання комітету домовилися продовжити вивчення ситуації з попитом і пропозицією на ринку. Тож розглянуть її у наступному році. Трейдери очікують, що ОПЕК Плюс продовжить поточний рівень скорочення видобутку щонайменше ще на 3 місяці. При цьому вони розраховували на більш рішучі заяви за підсумками вчорашньої зустрічі. Також Американський інститут нафти повідомив про зростання запасів сировини в США минулого тижня на 4,2 мільйони барелів. Аналітики, опитані агентством CNP Global Platts, очікують, що дані Міненерго США у четвер покажуть зростання запасів нафти – згідно з їхніми підрахунками, на 100 тисяч барелів. На цьому поки що все. Ми не прощаємося. Залишайтеся з першим діловим.